Нове рішення про готування. 25 грудня у парку Глобу відкриється традиційна ялинка. У парку Глобу вже встановили живу новорічну красуню. Чому ялинку у парку Глобу називають унікальною у всій Україні? Близько 300 школярів зібрались у цьому приміщенні не випадково. Усі вони готуються до відкриття ялинки у парку Глоби. На генеральну репетицію вистави запросили і знімальну групу «Деталей». Головний режисер-постановник востаннє уточнює деталі. Отсюда через центр виходить Снежная королева, вокруг нього сработала. Отсюда появляється Катеринка. І пішли твої тролі. І генеральна репетиція вистави починається. Одну з головних ролей у виставі «Шлях до снігової королеви» виконує Лада. Моя кисточка, ми пропускаємо поки. Все, я тебе благословляю, побіжала. Про молитву не забудь! Дівчина зізнається, найважче було догодити режисеру. Ти можеш говорити з одною інтонацією, а тобі треба зовсім з іншою. Ну, і це було складно. Тобто кожну фразу говорити заново і заново. Знову і знову хлопці та дівчата проганяють сценки із вистави. Свої ролі вони вже знають на зубок. Головний режисер розповідає, узяв класичну казку про снігову королеву і створив нову – про Україну. Віршовані рядки писав сам. Це написано про те, щоб Україна мала світле майбутнє, мала на своїй території любов, мала мир, дружбу. Якби ідея така закладена. Тим часом у парку Глоби також тривають останні приготування. Тут налаштовують новорічні гірлянди і монтують святкову сцену. А от 28-метрову новорічну красуню вже встановили і прикрасили. Ялинка, до речі, жива. В этом году открывается елка традиционно состоящая из живой хвои. Традиционный вращательный механизм. Вот в такой комбинации живая хвоя и вращательный механизм мы подозреваем, что это единственная елка на Украине. Гуляння почнеться 25 грудня о 17 годині. Побачити дійство можна буде в ефірі 34 каналу. Протягом 2 годин ми наживо транслюватимемо відкриття головної живої ялинки міста. Оксана Багрій, Андрій Миронюк, Олександр Довгань. Деталі.